Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про ожину сизу або ожину звичайну. Ожина сиза росте в лісах, вздовж доріг, на берегах річок, серед чагарників, може зустрічатися у садках та парках. Дикоросла ожина сиза – це невеликий кущ, досягає висоти від 50 до 150 сантиметрів. Пагони однорічні, мають сизу поволоку, дуговидно вигнуті. Пагони ожини сизої густо вкриті прямими або відігнутими щетинковидними шипиками. Листки в ожини сизої складні, трійчасті, черешок листка також густо вкритий колючими шипиками. Цвіте ожина сиза у травні-серпні. Вона має великі квіти до 3 см у діаметрі. Пелюстки білі, квіти розташовані на довгих, тонких квітконосах, зібрані у негусті щитки. Чашолистки квітів притиснені до плодів. Плід у ожини сизої – багатокістянка. Спочатку червона, складається з багатьох кістянок, при достиганні стає тьмяно-чорною, покрита сизою поволокою. У складі плодів ожини сизої виявлені глюкоза, фруктоза, цукроза, органічні кислоти, зокрема, яблучна, лимонна, саліцилова, каротин, тіамін, аскорбінова кислота, токоферол, нікотинова кислота, пектинові речовини, а також вітаміни В1, В2, Е, П, Д, солі натрію, калію, кальцію, фосфору, заліза, міді та марганцю. Ожина сиза – це харчова, медоносна, лікарська, кормова, фарбувальна, дубильна та декоративна рослина. Із стиглих плодів ожини сизої варять варення, готують компоти, джеми, киселі, соки, цукати, настоянки, наливки, лікери. Плоди також сушать. При варінні плоди ожини попередньо бланшують, але не в киплячому, а в підігрітому сиропі. З листків ожини сизої виготовляють сурогат чаю. У народній медицині використовують плоди, листя та верхівки пагонів. Свіжі зрілі плоди ожини сизої чинять легкопроносну, патогенну та жаропонижаючу дію. Незрілі плоди можуть діяти як скріплюючий засіб. Препарати з ожини сизої у народній медицині використовують як протигнильний, кровоочисний засіб при запальних процесах органів дихальної системи, як в'яжучий засіб при хронічних колітах, для посилення перистальтики кишківника. Листя ожини сизої у суміші з іншими лікарськими травами використовують при недокрів'ї, при істеричних припадках, під час клімаксу, при гіпертонії та атеросклерозі. Зовнішньо у вигляді примочок напар із листя та верхівок пагонів ожини використовують для лікування запалення шкіри, при екземі, а також для полоскання рота та горла, при стоматиті, ангіні, гінгівіті. Ожина сиза – добрий медонос. Мед із неї прозорий, світлий, має приємний аромат. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.